у нас вулиця Незалежності від перехрестя вулиці Соборної до вулиці Набережної. Оскільки за кошти державного бюджету замовником є обласне управління капітального будівництва, виготовлена проєктно-кошторисна документація на суму 9,3 мільйона гривень, проведені торги, договір вже підписаний, але категорія складності цієї капітального ремонту відрізку цієї дороги СС2. Оскільки СС2 потрібно передати функції замовника на управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. Договір підписаний. До дня міста, на жаль, підрядник не встигне виконати ці роботи, тому що там заміна бордюрного каменю, вирівнювання бордюрного каменю, нанесення, чи вірніше, ремонт асфальтобетонного покриття, нанесення дорожньої розмітки, встановлення люків, зливових решіток. Тому після 18 вересня підрядник обіцяє 20 вересня приступити до виконання робіт саме по цій ділянці.